Ми знаходимося у Данії, у данській родині. І вони купили двох маленьких чудових кроликів. Вони такі милі. І я прийшла навідати їх. Отже, подивіться. Це дві дівчинки, це дві сестрички. Ось, це перша сестричка. Така маленька. Вона навіть не боїться мене. Бо спочатку, в перші дні, вона дуже боялася своїх господарів. Зараз ні. Так, це перша. Ой, а це друга сестричка. Маленька така. Ось. Зараз ми її погодуємо. Дамо їй морку. Кладемо, хай їдять. Вони вдвох люблять їсти. Зараз ми дамо другий шматочок моркви нашим маленьким друзям. Ой. Оп. Це другий шматочок, то вони прямо не поділять. А це тобі. Все. Розділили. Де бульрот? Бульрот, карот. Eat. Eat carrot. А вам подобаються кролики? Напишіть у коментарях.